Відремонтувати та зберегти миколаївські дороги, регламентувати прийом вантажів у терміналах, а також обмежити проїзд вантажівок більше 20 тонн. Під час зустрічі з журналістами голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков зробив акцент на транспортних питаннях. Дороги Н-11 та М-14 на сьогодні знаходяться в критичному стані. Ремонти цих автомагістралей заплановано в поточному році. Фінансування транспортних артерій області відбуватиметься з держбюджету, з якого виділять 324 мільйони гривень. Ще 50 надійде з резервного фонду «Укравтодору». На сесії облради розглядатимуть програму співфінансування та виділення коштів з обласного та місцевих бюджетів усіх рівнів на ремонт доріг. На цей день вже підписано розпорядження про обмеження руху великовантажного транспорту дорогами Н-11 та М-14 на території Миколаївської області. В найближчі 10 днів відбудеться нарада з власниками терміналів, аби роз'яснити ситуацію з фінансуванням доріг та встановленням вагових комплексів. Нам необходимо влияние на их руководителей. Некоторые руководители говорят, да, мы поддерживаем. Некоторые говорят, почему мы должны терять объемы продаж, почему мы должны терять объемы перевалки. И в связи с этим нам необходимо более такой весомый рычаг для того, чтобы все-таки договориться в плане того, чтобы весовые комплексы принимали не более 40, допустим, тонн.